Василь Симоненко, казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі, ніби кавуни. Плаксія було 3 дочки, і плаксили 3 сини. Старша звалася Нудота. Нудота. Середульшенька Вай-Вай. Третя донечка Плакота. Це що, кава? Я чай просила! Всі сльозливі через край. А цареві 3 сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи. Голосили та супіли, та стогнали, та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій велів сердито. Хай із ними день бридні, плачуть всі в країні діти, бо сміятись ні радіти у моєму царстві, ні. Хто усміхнеться в часі дім, я того негайно з'їм. Ще було у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіякі сльозівці. Хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали. Так що царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти. Він любив їх сльози пити. Отакий був цар Плаксій у країні Сльозолий. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскутон. Він приходив кожен вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він дачу теплу щиру, ще лукавинку в очах, і була накидка сіра в Лоскутона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пук, і м'яке волосся руси розсипалося до вух. Він, як прийде за ускочі, то сміється хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любила Лоскотона цар Плаксій і Плаксує. Видавали заборону проти Лоскотовану. І за дядьком Лоскотоном, і з нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Розізлився тоді Плаксій, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону. І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута Лоскотона. Довго скрізь його шукали, усі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори. Час потратили дарма, Лоскотона скрізь нема, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди. О півночі Лоскотон, коли всіх колише сон, йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плаксія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан макака. Так хотілося йому царським зятем стати,
що ні разу в ту зиму не лягав і спати. Усе ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. Наш вітанку лоскотон, насмішивши діток, уміцний переносом між кленових віток. А лукавий капітан підікрався смієм, і лоскотоновий аркан зашпорхнув на шиї. Руки вивернув назад, вмісто спутав ноги, і мерщій плексоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Гей, зійшлися царенята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити. До вінця веде жених висохлу нудоту, та дивитися на них зовсім неохота. Хоч макака був бридкий, а вона ще гірша. Їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх воду. Навіть жабові ганьби булькнули у воду. Але цар ходив, пишався, він не зятям цілувався, похвалявся. Ну тепер Лоскотона жай у мене. Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте. Ми тепер встановимо скрізь віковічне царство зліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозовий. Та поки було весілля, то п'яниці вартові напились якогось зілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки-робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Рознесли всі перепони, гнули грати, мов прути. Гей, вистави, Лоскотоне, це прийшли твої брати. І ти до нас писала, брате, нашу стужену сім'ю. Будемо разом догравати. Ми весілля Плаксію. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче. Люці серйози, як ріка, бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте, Лоскотон! Всі відразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: не смієшся ти хоч раз. Став ціра він лоскотати, а Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався. Кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой, була ж тоді потіха, цар Плаксій помер от сміху. З ним придворні одубіли, бо сміятися не вміли. А цареві трясини, три завзяті плексуди, так сміялись, реготали, що штани з них поспадали, тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки, у чотири бігли боки. Кровопивці, снівівці стали п'явками в ріці, а макака-забіяка з'їв себе з переляку. Так веселий Лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живе й понині, дітям носить щирий сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе на ліву путь. Після цього вже помалу, чимчкуй, куди попало, як от в тому не впадеш, цю країну попадеш.